це Богом дано. Вільні землі української волі це Бога дано. Господи, помолимось. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, Ти повелів прив'язати на житті Моїсея мідного змія в пустелі, і цим древом врятував людей від укусів зміїв, і ним дав прообраз чесного і животворчого Христа, улюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, через який сила диявола була знищена, і рід наш умертвлений жалоб давнього вселукавого змія оживотворився. Слави людей Твоїх!